эфир. Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про широкомасштабну агресію Росії проти України. У нас в гостях політичний експерт Віктор Пашков. Вікторе, я радий вітати вас в нашій студії. В принципі, от останні програми, коли до нас приходять політологи, політичні експерти, у мене приблизно одне і те саме питання. Фактично, військова агресія Росії проти України йде вже третій місяць. От 24 числа, 24 квітня було рівно два місяці з початку, власне, нападу Росії на Україну. І хотілося б від вас почути загальну характеристику того, що відбувається. Добрий день, пане Андрію. Так, сьогодні у нас, якщо не помиляюсь, вже 65-й день цієї російської навали. Якщо коротко сказати, що, в принципі, стратегічні плани Росії, вони, в принципі, всі були зруйновані і провалилися. Багато хто говорить там про якісь там стратегії. На мій погляд, у них була стратегія лише десь на тиждень днів 10, да, перших. Тобто це була дійсно якась там військова операція – захопити Київ, змістити керівництво, ну і домогтися всіх своїх політичних цілей. Ну, фактично, це також є вторгнення, це спецоперація. Да, але це мало бути так, можна короткострокове такий наративах, які є у Кремля. Ну, ми сказали, що це мало бути бліцкріг. Коротка військова кампанія з чіткою політичною метою – знищити і все, там вже розбиратися. Після того, як ці всі плани були зруйновані, фактично Росія перейшла до такого планування там, на тиждень. Тобто у них немає там сталих, як вважається, планів, вони відштовхуються від того, що вони можуть досягти. І десь після шести тижнів боїв фактично стався цей перелом. Спочатку була Буча, це був політичний і моральний певний перелом. А потім фактично стало зрозуміло, що навіть цей розрекламований битва чи за Донбас чи наступ, вони дуже сильно гальмують. Тобто таке враження, що Росія фактично от на зараз, да, на початку третього місяця, вже викладає на стіл останні свої військові карти, от всі сили, які намагаються захопити. Тому що ще, ну, я думаю, 3-4-5 днів і потенціал наступати на наші позиції вони втратять. Що буде після того, да, у них же є сакральна ця дата 9 травня, мені важко сказати, тому що вони опиняться фактично у безвиході. Вони зараз у пастці, тому що навіть теоретично, якщо вони зможуть хоч щось здобути територіально, і Захід це каже, що жодна мирна угода не буде підписана і не буде зняті санкції, поки Росія не відійде до хоча б кордонів 23 лютого. Тобто це пастка. Наступати вони, у них не вдається, шалені втрати. Відійти назад вони не можуть саме з політичних міркувань, інакше в Росії фактично почнеться смута і політична турбулентність. Всім стане зрозуміло, що начебто ця військова операція, вона провалена. Зараз вони намагаються навіть у пропагандистських метою хоч якось годувати внутрішнє населення, але, ну, навіть заядлі путіністи розуміють, що 65 днів не може тривати коротка кампанія, фактично навіть втрати вже не вдається шалені приховувати в Росії. Тому фактично Росія зараз опинилася і у військовій, і у політичній пастці, виходу з якого, такого, якого би влаштував там Путін, немає. От, в принципі, не існує. І питання, що вони будуть робити? Або посилювати тиск і ще більше провокувати ескалацію, хоча куди вже більше, так? Ну, вони, мабуть, вже використали весь свій арсенал, конвенційну зброю, там, ракети, танки, все, що можна. Або, ну, визнавати, що вони фактично програють і якось треба виходити з ситуації, але це дуже шалені будуть політичні втрати всередині Росії. Тобто мова йде якраз таки про навіть загрозу існування путінського режиму всередині. Тобто, якщо говорити на загал, підсумовуючи те, що ви говорите про загальну характеристику, це фактично провал по всіх фронтах. Вони тут ув'язли, вони не досягнуть навіть ні своїх первинних базових цілей. І навіть ті, що вони зараз розказують про Донбас чи Південь, ну, я дуже сумніваюся, я вірю в наше ЗСУ, і це фактично буде катастрофа. І політична, і військова для Росії. Це питання лише часу, тому що, ну, ми, можливо, сьогодні поговоримо про санкції, але, тобто це все укатується в одну канву, обгортується цю Росію, да, з цими ситуаціями, військовими поразками, санкціями та ізоляцією, і шансів здобути щось у них, ну, вони тають.
Більш того, я хочу звернути увагу на риторику нашої української делегації. От сьогодні вранці навіть Подоляк сказав, що зустріч там, можливо, і буде президентів. Це радник голови Офісу президента. Але точно не зараз, тому що трохи треба почекати. Тобто, якщо перший місяць ми намагалися якось пришвидшити цю зустріч, а Росія говорила не на часі, то зараз останні, мабуть, днів 10, навпаки, риторика України каже про те, що от зустріч двох президентів, так вона буде. А коли? Давайте ще трохи почекаємо, нам потрібні гарні позиції. Тобто, я думаю, і у Кремлі, і в Києві, і в Європі розуміють, що Росія фактично вперлася в стіну, в глухий кут, і просто всі чекають, коли вона сама зрозуміє, що барахтатися вже немає сенсу, але це потрібен час, і, звичайно, це буде ще військові дії доволі жорсткі. Так, от стосовно військових дій, стосовно дипломатії, загалом, якщо говорити про цей комплекс, от які можливі сценарії розвитку подій? Це все-таки це тижні, це дні, це місяці, це, можливо, на рік розтягнеться, оскільки, от скажімо, якщо послухати західних експертів, якщо послухати українських експертів, то, в принципі, оцінки різняться навіть, скажімо, якщо ми говоримо про Захід. От виходячи з тих всіх точок зору, які є, от про які можливі розвитку подій? Зрозуміло, ми знаходимося всередині військового конфлікту і ми віримо в перемогу, але от прогнозувати, що буде наступного дня, коли кожного дня падають на голови мирного населення ракети, досить важко, але тим не менше. От ваша позиція. Дивіться, оцінки дійсно різняться, вони залежать, перш за все, від певних геополітичних інтересів країн, які їх роблять. Я не дуже вірю у те, що ця війна буде дуже тривалою, тому що жодна країна, навіть Росія, як би вона себе не позиціонувала, не витримає військову кампанію, де вона щодня втрачає від 200 до 400 лише вбитими і кількість техніки. Тобто на сьогодні це близько 23 тисяч. За 65 днів. Тобто, якщо поділити, воно так і виходить, так? Тобто, якщо говорити про Афганістан, це було трохи більше 15 тисяч за 10 років. За 10 років, а тут за два місяці така кількість. Тобто, вони не витримують такого темпу, банально. І не тому, що їх там мало чи їх там багато, але є певна межа, коли армія просто перестає воювати. Вона не може ані наступати, ані оборонятися, тому що втрати такі, що, в принципі, немає навіть міркувати, що буде далі, чи наступати, і йти вперед. Просто втрачається сенс. Тому дуже багато вони не витримають. Я вже мовчу про санкції. Росія, по-моєму, мабуть, побила світовий рекорд за всю історію по накладним санкціям. Економіка їхня також не витримає. Вони зараз хорохоряться, роблять гарний вигляд, що вони великі, але воно всередині назріває, як пружини, і просто ми з вами проснемося в один день і зрозуміємо, що голова Центробанка Росії з країни втекла, міністр подав відставку, тобто там почнеться колапс. Про санкції, я думаю, дещо докладніше, трохи пізніше. Військові сценарії. Угу. Перший сценарій – це ще місяць-півтора жорстких боїв, тобто Росія буде намагатися, якщо воно буде, не буде зміни її політичного курсу, продавити нашу оборону. Після того, все одно немає варіантів, вона піде на переговори. Інший сценарій, якщо, я сподіваюся, на другий сценарій, почнеться перелом у бік України за рахунок західної допомоги, і Україна нанесе їм такі втрати, що почне відтіскати їх до кордонів принаймні 23 лютого. Я думаю, тут є навіть таким не стратегічним, а психологічним рубежем – це звільнення Херсону і втримання позиції на Донбасі. Якщо протягом двох тижнів, десь до 15-го, травня вона не зможе захопити увесь Донбас в адміністративних кордонах і основні комунікації та міста залишаться під нашим контролем, то в самій Росії всім буде зрозуміло, що це вже фіаско. Тобто далі розказувати, що все по плану, чи це ще тиждень ми прорвемося, ніхто вже це не повірить. Це другий варіант, їхнє відтискання. Лише я бачу два варіанти. У переростання якусь позиційну війну я не вірю. Знову ж таки, російська армія не витримає таких втрат від позиційної війни. Нам надаються дальнобійна артилерія і безпілотники. Тобто позиційна війна протриває не більше трьох тижнів, вони просто будуть знищені основні їхні позиції, вони будуть відступати. Тобто тут лише два варіанти. Або Росія сама почне переговори, щоб якось вийти з ситуації військової, або змушена буде ще ескалувати ситуацію, намагатися пробуватися, знову ж таки. Це залежить лише від однієї людини, тобто ми все розуміємо, від Путіна.
Тому військових гарних сценаріїв до Росії немає, а Україна має стояти і знищувати ворогів далі. Повірте мені, ну, як би вони не кричали, навіть у них є больовий поріг втрат, який вони просто вже не можуть стримувати. Ну, тобто психологічна така рамка, психологічна рамка в першу чергу, ну, напевне, для керівництва, да? Як то кажуть, я вибачаюся за сленг, баби ще наражають, да? Саме для населення Російської Федерації. Да, проблема не в тому. Верхівка може стояти до кінця, але при оцих великих втратах і збільшуючих, які не можна скривати, це розшатує або руйнує саму соціальну опору цього режиму. Тобто населення починає розуміти, що це авантюра. Можливо, навіть вони ніколи ще не визнають, що це, ну, там, несправедливо. Але це авантюра, яка коштує дуже багато. І воно того не варто. Тому що паралельно ще будуть діяти санкції. Тобто просто буде руйнуватися оця суспільна легітимність путінського режиму всередині Росії через такі великі втрати. А чи варта Україна, чи навіть зараз вже обмежившись риторикою цей Донбас, ці шматки депресивного регіону, вугільного оцих великих втрат. І 23 тисячі, я думаю, що це ж не кінець, враховуючи дальнобійну артилерію, вона буде збільшуватися. Ну, кожного дня ми бачимо нові цифри, тому воно буде збільшуватись. Так. Зрештою, вони рано чи пізно втратять значну частину і ракетного арсеналу, і навіть бронетехніки, тобто танки, тим, чим можна наступати і оборонятися. Це також не слід відкидати. Так, Вікторе, я хотів би поговорити більш широко, а саме про міжнародну реакцію на ті події, що зараз відбуваються в Україні, на ту широкомасштабну агресію Росії проти України. От, власне, давайте пропоную почати з реакції Європейського Союзу. Все-таки це майже 30 країн. От, наскільки вона є однорідною, що кажуть у Європейському Союзі, як сприймається те, що відбувається в нашій державі? Ну, звичайно, всі ми бачили цю реакцію, вона не є однорідною. І держави Європейського Союзу, вони дуже різні економічно, культурно, а головне у своїх бізнесних відносинах з Росією, тому відбувалося. Але, якщо говорити про цілому ЄС, то він орієнтувався більше на позицію Франції і Німеччини, і вони за 2 місяці пройшли тривалу еволюцію. Якщо пам'ятаєте, перший місяць вони ще сподівалися на якось достукатися до Путіна, на дипломатичну якогось регулювання. Макрон, якщо я не помиляюсь, 8 разів чи 9 дзвонив Путін, да, бився оцею головою об стіну. Да. Байден, в принципі, взагалі цього не робив, і я думаю, він і не буде робити взагалі. Ну, у Макрона окрема історія, про США ми трохи пізніше поговоримо. У Макрона все-таки були вибори, і треба було якось протиставляти собі відверто проросійський Ліпен. Декілька разів йому дзвонив пан Шольц, робив голова Євроради пан Мішель. І все без толку. Після Бучі стало зрозуміло, що це примарно, а десь минулі 2 тижні стало зрозуміло, що вони еволюціонували у своєму підході від намагання врегулювати чи домовитися до позиції, що путінську Росію потрібно розбити тут і зараз. Тобто, особливо цей газовий шантаж, відключення країни, я думаю, і Фінляндія наступна буде, тому що вона відмовилася платити за газ російськими рублями, воно дуже сильно протрезвіло, що з Путіним домовитися не можна. Його можна лише зупинити, причому зупинити не так, щоб там він залишився на території України, там якісь куски відідрав від нас, тому що він потім повернеться і піде далі. А просто армію цю знищити на корню, тобто розгромити так, щоб Росія дійсно ця стратегія, вона більше не мала потенціалу ні економічного, ні технологічного, ні військового загрожувати ні Україні, ні комусь з європейських країн. Це така еволюція. Тобто вона була дуже тривала. В Франції та Німеччині вона далась дуже важко, тому що там були дуже тісні бізнес-зв'язки, але інтереси безпеки на континенті вони перевалили над інтересами якимись меркантильними чи бізнес. Я майже впевнений, що до наступного четверга Європейський Союз запровадить 6-й пакет санкцій. Там буде поетапове ембарго на нафту і відключення Ощадбанку. Ну, після таких санкцій, я думаю, протягом місяця російська економіка почне не просто, як кажуть, там їм зададуть, вона почне валитися. Ми це побачимо, ну, наявно, на те, що там буде відбуватися. От якщо говорити, ви сказали про країни ЄС, про 2 головні, як то кажуть, країни ЄС, це Франція і Німеччина, котрі грають першу скрипку. А от, скажімо, інші країни, це ж все-таки більше 20, майже 30 країн. От, скажімо, сусіди України, ми бачимо позицію з одного боку Польщі, з іншого боку Угорщини. Там президент Дуда, там прем'єр Орбан. Відповідно, трохи різні політичні системи. І от
от з вашої точки зору, чому така різна позиція стосовно той ж Російської Федерації і стосовно того конфлікту, який є в Україні? Ну, дивіться, поляки фактично ще, мабуть, років 10 своїх стратегічних документів у сфері безпеки оголосили Росію як головну загрозу національної безпеки Польщі. Тобто її неоімперські амбіції, ці агресивні події, враховуючи західний кордон Польщі з Російською Федерацією і Білорусю, вони є головною загрозою. І поляки це дуже гарно розуміють. Сьогоднішня, до речі, новина, польський прем'єр заявив, що Польща передала Україні понад 200 танків Т-72. Я думаю, вони були передані набагато раніше, зараз вони це, так мовити, легітимізували публічно. Там багато іншої зброї. Тобто Польща якраз таки буде захищати наші інтереси до останнього і до перемоги, тому що фактично ми є буфером безпековим для польської території. Чим більше тут в Україні буде знищено російських вояків і техніки, тим безпечніше наступне десятиліття буде жити Польща. Тут можна зрозуміти. Те ж саме є Словаччина, вона від свого ізоляціонізму також еволюціонувала на бік відкритої підтримки України. Щодо Угорщини, я не думаю, що тут так означено. Так, риторика у них відверта проросійська. Це можна побачити, важко не побачити. Є там певні інтереси, нафта, газ, да, дешеві на експорт. Але фактично стратегічні документи навіть і Угорщини говорять про те, що Росія також для них є великим ризиком. Тому що якщо так от сконструювати, да, що якщо вдалася первинна ідея Росії захопити Україну, поставити тут свій режим і включити це в зону російського впливу, то фактично цей великий русський мір став би сусідом Угорщини. Я не думаю, що пан Орбан, да, внутрішньо чи там у приватному колі хоче такого розвитку подій, щоб невелика Угорщина, навіть будучи членом НАТО, я там подивився її розмір армії, ну це дуже смішно, там 30 тисяч армія, там чи 100, чи 40 танків, опинилися по сусідству з Росією. Це буде шалений тиск. Тому, я думаю, вони зберігають оцю публічну риторику проросійську, щоб не зірвати газові поставки. Але в цілому вони також не зацікавлені. І, до речі, можна слід зазначити, що попри свою риторику, вони підтримали всі 5 пакетів санкцій. І у мене немає сумнів, що вони підтримують 6-й. Угу. Так, з іншого боку, це позиція країн ЄС, є позиція Великої Британії, вона дещо інша. От Велика Британія не так давно вийшла зі складу Європейського Союзу, за це проголосували на референдумі. От якою ви бачите позицію Британії, зокрема нинішнього уряду консервативної партії, зокрема прем'єра Джонсона? Дивіться, позиція Британії, вона аналогічна Сполученим Штатам, але у них різні цілі. І британці, ну, думаю, про це вже ми говоримо, бачать ситуацію приблизно такою стратегією. Домовлятися з Росією не має сенсу. Вони від початку хотіли захопити Україну, їх переговори не цікавили Путіна. Тому, щоб перемогти їх, потрібно розбити тут і зараз, без всяких компромісів, перемир і все інше. А паралельно намотати російську економіку на штик санкцій, щоб ослабити її до такої міри, щоб Росія не могла загрожувати своїм сусідам. Британці від початку дотримувалися такої позиції і переконували європейців, тому що німці і французи дійшли до такого висновку лише буквально 2 тижні тому. Британці стояли на початку. І до того ж Британія бачить свій інтерес в тому, що займаючи таку активну позицію, поставляючи техніку, вона фактично залучить цей союз, який був оголошений ще в січні, Польщі, України та Британії, там була така стратегічна ситуація, він фактично отримує нові риси. І фактично це був новий, я б сказав, був нова версія Антанти 21 століття у складі тих 3 держав. Я думаю, після війни, по-перше, Британія закріпиться експортно в Україні, тобто вона буде доволі вагомим економічним та військово-політичним партнером. Вона навіть більш активна зараз, ніж Сполучені Штати Америки. Вони якось так віддалено, вони залишаються головну роль, але вони якось трохи дали цю ініціативу європейцям, так, битися або в Росії, або там допомагати, а самі займаються дистанційним послабленням. І, по-друге, я думаю, Британія хоче розширити свій вплив у Східній Європі, бачачи невпевненість в позиції Франції, Німеччини цю попередню. Багато східноєвропейців, поляки, румуни, вони будуть, скажімо так, більш лояльні до Британії, тобто вплив Британії зросте у Східній Європі, на східному флангу НАТО. Тобто це, навіть попри те, що вони не є у складі ЄС, фактично це посилить їхній економічний вплив у цьому регіоні, витіснивши знову ж таки Францію та Німеччину. Це також певна геополітична града. А коли позиції одного гравця зростають, інші зменшуються. Града з нульовою сумою. Тому Британія бачить для себе геополітичні перспективи. Ну і, до речі, їхні цілі, я думаю... От, до речі, у нас просто от є, щоб по часу, щоб ми встигли весь комплекс питань охопити. От, якщо говорити про позицію США,
Буквально новина останніх часів, те, що Палата представників, це нижня палата Конгресу, проголосувала за надання Україні фінансової підтримки, військової підтримки. Це зараз називають новим лендлізом. Ще має затвердити Сенат, підписати президент. Але, тим не менше, ми бачили по тому голосуванню, що тут проблем не буде з цьому. От позиція США, якою ви бачите по відношенню до того конфлікту, який ми маємо? США розглядається велику таку гру шахівницю, так? Десь з 2015 року в документах США Росія завжди поставала як країна-ревізіоніст, яка хоче зламати чинний світовий порядок і правила гри, на якому засновано сучасне міжнародне товариство та право. До речі, як не дивно, Китай в цьому не зацікавлений. Він бачить перспективи в рамках чинного порядку. Тому позиція ж США дуже схожа на Британію, намотати на штик санкції і розбити їх тут, щоб знищити, а паралельно знищити їх військовий потенціал за рахунок придушення технологічно, щоб не постачало тут технології. Але між такими строк можна побачити, що США націлена або на ізоляцію Росії, як мінімум, щоб вона перестала бути, як вони себе вважають, росіяни, великою державою, стала середньою, або на зміну путінського режиму. Тобто є ставка, що в межах того, що тут буде військова поразка, Путін може не всидити. Тобто є багато, не так багато в Росії варіантів буде. Він або всидить, але або повністю закриється, там буде сучасний Іран, тобто буде пресувати всіх потенційних конкурентів, невдоволених тощо. Або реально там почнеться смута, його попросять, якщо не фізично відсторонять. Тому Сполучені Штати Америки розглядається конфлікт як усунення конкурента. Тобто вони хочуть зробити так, що Росія, в принципі, у 21 столітті втратить статус або великої держави, того, хто буде претендувати на цей статус великої держави, і стане там середньою державою. Це, до речі, призведе до того, що пострадянський простір, як якась там конструкція уявна, політична чи географічна, він перестане існувати. Україна, в принципі, з цього простору вже вийшла. Залишається, я думаю, Казахстан також швидко вийде, тому що там є Туреччина. Так, ну ми бачимо позицію. Всі думали, до речі, після того, що відбувалося у січні, що Казахстан однозначно буде під впливом Росії, але ми бачимо, в принципі, Казахстан спирається якраз таки на певну економічну підпорку у вигляді Туреччини та Китаю, їхнього впливу. І ось вони не зацікавлені посилення Росії, навпаки, їм вигідно її послаблення та ухід. Тобто, буде повна дефрагментація посередньо просто, і це вигідно Сполученим Штатам Америки. До того ж, я не виключаю, що під тиском економічних санкцій паде влада Лукашенка через півроку в Білорусі. Тому що, враховуючи ті обмеження на вивіз навіть вже продуктів, які запровадила білоруська влада, довго вони не протягнуть, а Росія, яка зажата західним санкціям, довго їх не прокорме. І щоб стабілізувати відносини з Заходом, їм придеться щось робити, відкриватися. Так, Вікторе, в рамках нашої розмови ви вже не раз торкнулись питання санкцій. От запроваджено 5 пакетів, наразі чекаємо 6-го пакету, подивимося, яким він буде, остаточний варіант. От з вашої точки зору, наскільки вони є ефективними для стримування Росії по відношенню до України і взагалі до можливої агресії проти інших країн? Вони є ефективними, це, в принципі, визнають навіть самі російські урядовці, навіть там їхній найбільш оптимістичний прогноз – це 8,5% падіння ВВП за рік, тобто фактично за 10 місяців, да, які залишаться, і там стагнація там, на 10 років, да, щоб відвернутися. Але я думаю, після 6-го пакета ці оцінки буде ще більш печальнішими, я думаю, Росія втратить 15-17% ВВП лише в цьому році. Вони є дуже суттєвим, тому що вони фактично знищують можливості для економічного зростання не лише ВПК, але й всієї економіки. Тобто вони знищують технологічні сфери, які можуть використовуватися для подвійного призначення, мікроелектроніка, авіабудівництво тощо. І мова йде про якраз таки про розшатування соціальної опори режиму. Тому що режим Путіна фактично це така міцна автократія на грані з тоталітаризмом, яка ґрунтується на соціальному контракті суспільства. Суспільство не влізає в політику, а режим забезпечує ріст економіки і більш-менш пристойний рівень життя. І враховуючи санкції, то більше платити вони не зможуть своєму населенню, пенсії, зарплати, а ціни підвищуються дуже суттєво, в декілька разів. Тому рано чи пізно, ми приснемося, ми просто зрозуміємо, що в Росії стався колапс. Тобто вони будуть триматися до останнього, говорити, там, все добре, ми вистоїмо, адаптуємося, а на наступний ранок ми дізнаємося, що, в принципі, все, російська економіка приїхала. Тому що без нафти і зі скороченням вони ж втратять десь половину ринку газу в Європі, це основні постачальники
цих енергоресурсів для Росії, покупці, вони довго не протримуються. Ну, жодна економіка так не протримується слабо російської. Це ж не Іран чи Північна Корея, які закриті від початку. Російська економіка була дуже інтегрована у світову економіку. Віктор, також новина буквально останніх часів. Відбулося засідання Парламентської асамблеї Ради Європи. Був прийнятий відповідний документ щодо нападу Росії на Україну. І, зокрема, там йдеться про необхідність міжнародного кримінального трибуналу проти військового та політичного керівництва Російської Федерації. От на вашу думку, яким він має бути, до чого він має призвести? І от по строках, чи можливо це у близькій перспективі побачити, скажімо так, його засідання і можливі вже вироки? Тут важко сказати, тому що рішення ПАРЄ – це більше такі рекомендаційні. Те, що цей трибунал буде ініційований, буде підготовка до сторон, у мене немає сумнівів. Це буде, ну, я кажу, Буча стало тим моментом, до речі, і наш президент говорив, що ще до Бучі з Путіним готові були навіть зустрітися на мирній конференції і підписати там угоду про гарантії безпеки. Після Бучі, ну, це визнано, і Зеленський сказав, що з Росії навіть не хочу сидіти за одним столом з Путіним. Тобто Путін до кінця життя вже буде не в'їзним в Європу і не рукопожатим. Я думаю, візит австрійського канцлера всередині квітня, на початку, він був останнім попередженням, коли можна було ще домовитися. Да? Після того, фактично, ну, у них реноме військових злочинців. Я не готовий сказати, що до визначення там геноцидом їхніх дій, а те, що це військовий злочин, це 100%. І ми з вами точно побачимо цей трибунал. Я просто, ну, сумніваюся, що прям дістануть всіх. Після зміни влади в Росії, я думаю, когось та дістануть. Але це буде, ну, публічний процес, це буде, можливо, заочний, але це буде елемент приниження Росії і нагадування, що, ну, в принципі, в 21 столітті фашистські практики, які існували 70-80 років назад, недопустимі, ну, у Європі. Угу. Так, Вікторе, на самостанок буквально одна хвилина лишається. Той конфлікт, який ми зараз бачимо в Україні, чи можна говорити, от, що це пролог до певної холодної війни, чи навіть Третьої світової? Ваша думка, тільки прошу коротко. Коротко. Я не вірю на зараз у Третю світову війну. Я думаю, Росію втримує від ядерної там застосування яких бомб астрономічна ціна, за яку вони забрали, там режим, я думаю, буде протягом місяця знищений економічно, його просто зажмуть так, що вони просто втратять реальність і почуття життя. Холодна війна можлива, якщо ми розіб'ємо Путіна і він відійде, але він, ну, не підпише повноцінну мирну угоду чи що, і збереже владу, він тоді просто закриться. Це буде холодна війна. Західна кордон і північний повністю стане натиском. Я думаю, Швеція і Фінляндія безсумнівно туди вступять до НАТО. Оце можливо. Якщо Росія буде знищений в Росії, тобто він буде повалений, буде смута, я думаю, Захід буде намагатися балансувати між холодною війною і та нормалізацією, дивлячись на того, які сигнали буде з Москви, що там відбуватися. Холодна війна, повторюсь, вона можлива в одному випадку, якщо Путін збережеться при владі, ну скільки там залишилось жити, там 2, 3, 4, 5 років, то він просто змушений буде, що втримати владу, закритися і від Заходу, і всередині країни. Це буде повноцінна холодна війна. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним експертом Віктором Пашковим. На все добре.